Поки не покарані люди, які винні за побиття, які не розслідують ці побиття, які допускають, то персональна відповідальність лежить на ньому і буде лежати як на главі держави. Я вважаю, що потрібно зробити те, чого більше всього не хочуть ті, о ком писала Тетяна і буде писати Тетяна Чорновол. Це максимально розпространити її журналістські розслідування, які стосуються вищих должностних лиць України, природи їх капіталів, лобірування їх бізнесу і так далі, і так далі. Безумовно. Те, що відбулося, це погана подія. Але є суд, є слідство, і вони повинні розібратися в цьому питанні.